Близько першої години дня окупанти накрили Харків шквальним вогнем з реактивних систем залпового вогню. Це центр Харкова. Чоловіка вбило просто на пішохідній доріжці. Загинув 37-річний комунальник місцевого підприємства. Їй поранені. Від удару зайнялася будівля слідчого управління поліції Харківської області. Загорілось перекриття, дах, а також приміщення на п'ятому поверсі. Дерев'яними конструкціями вогонь швидко розповсюджувався по іншим приміщенням. Загальна площа пожежі склала близько 1000 квадратних метрів. Окупанти відкрили вогонь посеред робочого дня. У приміщенні було чимало люду. Всі вони вціліли, бо сховалися в укритті, твердить головний слідчий області. Цей час, коли йшов обстріл, було оголошено повітряну тривогу. Всі слідчі спустилися в підвальне приміщення, де є, і всі живі, здорові. Матеріали кримінальних проваджень ми врятуємо. А ті матеріали провадження, які будуть втрачені у зв'язку з пожежею, будуть відновлені. Кремлівську вулицю в центрі Харкова росіяни обстріляли й Основ'янський район міста. Били просто навмання. Під вогонь потрапили перехожі. Загалом поранених 6, серед них 18-річна дівчина. 4 людини у стані середньої тяжкості госпіталізовані. Через обстріли в Харкові знову на кілька годин зникла електроенергія. Під найбільшою загрозою від блекаутів лікарняні реанімації. І хоч їх перевели на генератори, як от в регіональному перинатальному центрі, та навіть хвилина без апаратів для цих 5 важких малюків критична, каже керівниця медзакладу. Харків'яни злі на росіян, кажуть, путінські посіпаки від безсилля на фронті намагаються замордувати містян темрявою, лякати холодом. За парк ходили, написано «чоловікообразна обезьяна», але це ж не чоловік. І це не люди, розумієте, люди. З ними, як сказати, общої моралі вони не розуміють. Українські воїни женуть окупантів з Харківщини, а у звільнених населених пунктах правоохоронці фіксують нелюдські злочини щодо мирних жителів. Ось селище Залізничне Чугуївського району правоохоронці ексгумували тіла 4 місцевих, яких вбили окупанти. Людей поховали селяни. Зайшла к сусіду, у нього була двір відкрита, і мені було непонятно, чому двір відкрита. І утром я зайшла туди, посмотрела, а там лежить, в общем, сосед, і сосед через дорогу. Після так званих освободітелів часто лишається просто випалена земля, як от в селі Уди Золочівської громади тепер немає жодного вцілілого подвір'я. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти СІТВ, єдині новини.